Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Зараз говоримо про ринок нерухомості у Дніпрі та, в принципі, в Україні. Про оренду житла, про купівлю-продаж та можливі афери. І, так би мовити, про невеличке мародерство. Є і такі випадки. А сьогодні в наших гостях В'ячеслав Козаченко, ріелтор, експерт з нерухомості. В'ячеслав, я вас вітаю. Вітаю, слава Україні. Героям слава і смерть ворогам. Розкажіть, яка наразі ситуація з нерухомістю у Дніпрі, враховуючи кількість переселенців? Враховуючи кількість переселенців, яких зараз дуже багато приїхало з сусідніх областей, в нас дуже великий попит і нехватка житла. Тому, по-перше, хотів би звернутися до власників житла будь-якого. Квартири, дома, дачі, кімнати навіть, якщо ви маєте таку можливість надати дах над головою людям, які приїхали з інших областей, можете зв'язатися або зі мною, або я можу продиктувати адресу телеграм-каналу. Так, будь ласка. Він називається «Дніпро4U», разом пишеться. Там інформація і для тих, хто приїхав в наше місто, і для тих, хто може їм допомогти. Цей канал організували ріелтор-волонтери, які працюють без комісії і роблять все задля того, щоб люди, які приїжджають в наше місто, знайшли собі житло. Зараз дуже велика нехватка будь-якого житла, я вже сказав. І якщо у вас воно є, або ви знаєте знайомих, у яких є таке житло, звертайтеся, бо разом ми сила і потрібно допомагати в ці скрутні часи нашим співгромадянам. Я так розумію, зараз вже йде мова не просто про якесь житло, а да, там квартири, а вже навіть просто дах над головою. Так, є попит буквально на все. І квартири теж багато бажаючих. І навіть ми зараз облаштовуємо ті приміщення, які були непридатні для житла, навіть їх для того, щоб можна було розмістити людей. Якщо є приміщення, де є мінімальні умови, санвузол, там, душ, якщо є, навіть якщо там нема меблів, все рівно волонтери облаштовують ці приміщення для того, щоб люди змогли хоч десь жити вже сьогодні. Сьогодні, завтра, і багато людей їде до нас в місто. Тому, якщо є така можливість, мій номер можете записати, я продиктую. Так, будь ласка, пишемо. 096-67-05-100. В'ячеслав мене звуть. Якщо є така інформація у вас, звертайтесь до мене. Ми цю інформацію будемо передавати куди потрібно, і люди будуть мати дах над головою. Це дуже важливо. Ми вам дуже вдячні за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте вимушеним переселенцям. Однак я багато також чула, що ріелтори зараз працюють без комісії. Наскільки багато таких колег у вас у Дніпрі? Ну, дивіться, ситуація різноманітна, багато працюють без комісії, але ж є такі колеги, які працюють із комісією. Тут я теж нікого не засуджую, бо ситуації різні і житло теж різного рівня, там, де житло понад вартості його понад там 10, 15, 20 тисяч гривень, там майже всі працюють з комісією. Є попити на таке житло, звичайно, і ми б хоча б в рамках нашої організації спілки фахівців з нерухомості обмежили розмір цієї комісії до 50% тих, хто мають можливість і бажання робити безкоштовно свою справу на волонтерських началах, ті так і працюють, але не підіймати комісію вище, ніж 50%, бо до війни була практика 100% комісії, зазвичай. Ми хоч таким чином впливаємо на цю ситуацію, але багато таких, які працюють або без комісії зовсім, або за мінімальні якісь гроші. Якщо, наприклад, до війни квартира в оренду здавалася, уявімо, за 7 тисяч гривень, наскільки зараз зросла ціна? Індивідуальна ситуація, вона не обов'язково зростає. Це залежить від власника і його, скажімо так, поглядів на цю ситуацію. Багато хто і залишає ціни на тому ж рівні, деякі зовсім або роблять її нижче.
або зовсім безкоштовно здають там навіть за комунальні. Але ж є такі випадки, коли вартість зростає. На те є ж теж причини, тому що попит підвищений, і якщо, як ви сказали, ця квартира здавалася раніше за 7 тисяч, то зараз її з задоволенням можуть і за 8, і за 9 здати, але ж я таких випадків наблюдаю, але ж є і такі, в основному, які залишають на тому ж рівні. Ну, ми будемо сподіватися, що да, таких і більше. Дивіться, деякі ціни зростають, а деякі навпаки, з'являється дуже багато варіантів, де вони зовсім безоплатні. Тому такий баланс таким чином утримується. Ну, власне, реально хороших людей набагато більше і тих, хто здатен віддавати. Ну, однак, я пам'ятаю, там тиждень тому все одно бачила поодинокі випадки там на OLX, житло там 30 тисяч. Ну, ми сподіваємося, що все ж люди передумали. Такі випадки є, і не всі передумали, дехто дійсно підняв ціни і попити на таке житло є, але тут потрібно, мабуть, звернутися до таких власників і нагадати, що в країні йде війна, і зараз не той час, коли потрібно на цьому наживатися, виженемо ворога і тоді будемо всі заробляти. А зараз потрібно більше допомагати, щоб ми швидше вийшли з цієї складної ситуації. Скажіть, будь ласка, стосовно купівлі-продажу. Ми знаємо, що щось не так з реєстрами, вони навіть і закриті. Вони не працюють. Так, вони не працюють з початку війни, і зараз немає фізичної можливості купувати або продавати будь-яку нерухомість. Максимально, що можна зараз зробити з нерухомості, це оформити попередній договір, оформити доручення або заповіт, ці дії нотаріус може зробити. Купівля-продаж зараз відсутня, і тому навіть ті покупці і продавці, які до війни оформили якісь попередні договори, вони зараз з початку війни не мають можливості учинити угоду. Ці обставини підпадають під форс-мажорні обставини, і після закінчення війни вони або повернуться до цього питання, або цей договір буде розірваний. Ну, це вже на погляд сторін. Ще хочеться запитати про новобудови, які так ще на періоді, на початковому. Тобто, чи всі інвестори будують, або ж хтось призупинив своє так будівництво? Що вам відомо? Так, на ринку новобудов теж це торкнулося, і я зараз бачу, останні тижні багато забудовників відновили роботу, вони працюють, вони будують, це вселяє певний оптимізм і в мене, і у всіх оточуючих, бо є все ж таки надія, що ми ближчим часом переможемо і повернемося до нормального життя. Багато хто продовжує, хто має таку можливість, у кого є матеріали, у кого є люди, які будують, у кого є фінанси для того, але ж є ті, які забудовники, які приостановили будівництво, теж по об'єктивним причинам, в когось немає будівельних матеріалів, бо зараз з логістикою є певні проблеми, в когось, може, з фінансуванням або з робочою силою, бо теж багато людей, хто уїхав, хто долучився до лав ЗСУ, тому ситуація така в підвішеному стані. Ситуація по платежам від інвесторів теж підпадає під положення про форс-мажор, тому в кого є можливість, вони обов'язкові платежі платять, в кого такої можливості немає, бо ну, це робити зараз не обов'язково, і це робиться по домовленості сторін. Багато йдуть на зустріч, всі розуміють цю ситуацію, тому очікуємо перемоги, і тоді буде все так, як і раніше. В'ячеславе, також, на жаль, є афери. Що вам про це відомо? Як не натрапити на начебто ріелторів, які насправді зовсім не ріелтори? Ну, я навіть, я особисто з цим не стовшувався, бо це прорівнюється до мародерства. Я впевнений, що таких випадків небагато. Більшість, ну, тих, кого я знаю, ті, хто є учасником професійних організацій, хто працює в
агенціях нерухомості, там таких випадків не повинно бути. Це можливо, якщо ці злочинні дії вчинює хтось, хто ніякого відношення до ріелторства не має. Ну, це так і є, скоріш за все. Тому я би і ріелторами таких людей не називав. Це злочинці, які, з якими потрібно... Ну, шахраї. Шахраї, да. Потрібно боротися за правилами воєнного часу. Це... Може, дасте кілька порад тим людям, які зараз шукають житло, аби вони ну, не натрапили на не ріелторів, а шахраї? Да, добре, що торкнулися цього питання, бо вона насправді має ще один бік. Я зараз до цього перейду. Перше, для того, щоб не попасти до рук шахраїв, потрібно все ж таки бойові дії, війна там і все інше, але ж все рівно потрібно правильно укладати угоду. Тому краще звернутися до ріелтора, волонтера, який не обов'язково бере плату, для того, щоб перевірити документи, щоб винаймати житло і були певні папери у власника і у того, хто орендує. Більш того, звертаюся зараз і до власників, які теж самостійно намагаються здавати житло, я б все ж таки радив долучати до цього ріелторів. Чому? Тому що зараз, з початку війни і до того, багато випадків, коли під видом мирних мешканців винаймають житло диверсанти, диверсійні групи. І ця інформація дуже потрібна для співробітників Служби безпеки України. І цю інформацію централізована в співпраці з ріелторами отримують ці органи. Тому тут, звичайно, може бути такий благородний посил комусь там безкоштовно надати житло, але ж потрібно розуміти, що це можуть бути може бути ворог, і цю інформацію потрібно перевіряти. З ріелтором це зробити простіше. Тобто ми маємо контакти, коли їх де можна перевірити, задля того, щоб безпечно здавати житло і щоб його отримали дійсно мирні мешканці, а не диверсанти. Я знаю, що в перші тижні саме завдяки ріелторам вдалося виявити так декілька диверсійних груп. Так, звичайно. Чи відомо вам щось про це? Так, дещо мені відомо, бо співпраці з органами вдалося виявити декількох осіб, які були диверсантами і які винаймали житло ще до війни. Під видом винаймали житло, а вказали, що це ворог. Тому це було і до війни, і зараз теж такі випадки можуть бути. Тому тут потрібно бути дуже уважним і користуватись послуги навіть безкоштовними ріелторів, які вас і проконсультують із питань правового захисту, і щоб не потрапити в таку халепу. Бо тут потрібно розуміти, що коли відбувається затримання таких диверсійних груп, то і житло, в якому вони знаходяться, теж претерпуває таких змін, скажімо так, в кращий бік. Я вам дякую. Можливо, щось наостанок, що хочете сказати? Невеличка мотиваційна промова. Що хотів би сказати? Повторити своє прохання до власників, якщо маєте житло будь-яке, дача, кімната, квартира, мій номер 096-6705-100, дзвоніть або пишіть в будь-який месенджер. Ми цю інформацію обробимо і надамо дах тим, хто цього потребує. Це можливо не тільки на безоплатній основі, якщо це буде на платній. Або ви маєте, можливо, приміщення. Особливо зараз маємо інтерес до великих приміщень, гуртожитків, тощо, куди можна заселити велику кількість людей і потім вже поступово надавати їм більш комфортні умови. Група для тих, хто бажає здати житло або зняти разом «Дніпро for you» англійською в перекладі «Дніпро для тебе». Власне, сьогодні на сайті відкритого будуть активні посилання. Посилання буде. Також звертаюсь до колег-ріелторів, які зараз багато хто не працює, але потрібно вмикатись в роботу. Дуже багато людей потребують нашої допомоги. У вас є контакти тих, хто, можливо, має житло, яке може здаватися в оренду.
З приводу комісії теж маєте бажання, можливість допомагати, це дуже добре. Не маєте навіть ті, хто працює за оплату. Я знаю таких людей дуже багато, які хоча й беруть оплату за свою роботу, але ж паралельно допомагають і армії, і волонтерять, і таке інше. Тому обіг фінансів теж таке є. Це не привід того, що все зупинятися, все повинно бути безкоштовне, але спрямовувати фінанси туди, куди вони більш потрібні, теж є потреба. Є потреба в нас і у бійців, яким допомагаємо різними речами, а на це теж потрібні фінанси. Тому я ще раз підкреслюю, неважливо, за гроші або не за гроші, або потрібно працювати, потрібно робити свою справу. І якщо ми не на фронті, то хоча б у тилу робити максимум, що ми можемо задля нашої перемоги. Дякую вам. Перемога з нами – це точно. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був В'ячеслав Козаченко, ріелтор, експерт з нерухомості. Говорили про ринок нерухомості у Дніпрі, ринок житла, купівлю-продаж та все ж таки, на жаль, афери, які є. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Все буде Україна!